Виходить, що більше 2 годин. Може бути і 3, і 4. Ну, це дуже печальна буде історія. Що ми робимо? Краще до 2 годин це зробити. Так, у нас 1:05. Можливо, навіть через півгодини, якщо можете. Беремо вороток. Ну, затампонували за бандажувало, знайшли це... поранення, обробили поранення. Все зробили. Так, у вас там закрите поранення. Так, беремо вороток, піднімаємо його так, трошки тримаємо, і у нас поділено так, як на годиннику. По 15 хвилин. По 15 хвилин. Цей вороток прокручуємо. Ну і рахуємо, так воно виходить, так як за годинникою стрілкою. Там 1, 2, 3, 4, 5, 6. Дуже повільно. 7, дуже 8, повільно. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Стоп. Я тримаю. І оглядаю. Дивимось на рану, да. Що тут відбувається? Краще за помічником робити. Що це може бути? Може бути збільшення кровотечі. Воно таке виходить, як надувається. На пов'язці прямо. На пов'язці, воно так як поддуває, таке воно. Ну, видно зразу, що воно підтікає конкретно. Якщо ця штука виходить, ми її вертаємо. Закручуємо обратно. Просто так беремо раз і все. Скоріше за все, це була пошкоджена артерія. Да. Але там може бути не артерія, просто венозна. Якщо все артерія. Нормально, якщо все нормально, так? Все нормально. Ми так лишилися, наприклад, так? На 15. Все добре. Далі рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Хлоп, ми зайшли. Все, більш ми конверсію не робимо. Кровоток відновився частково, капілярно. Ми можемо тримати в такому стані турнікет, ну, ще може в годину максимум. Ну, це максимум. В залежності, яка там буде ситуація. Якщо там поранення незначне, то якщо незначне, да, в бою наклали турнікет, там якась херня, то посічене, там, ну тобто єрунда, ну, ви бачите, що це робиться для того, це робиться для того, що я ж вам кажу, що це 2 години, більше 2 годин там може бути. Ну, до 2 годин, в принципі, кожен може зробити. Да. Після 2 годин там вже треба, щоб медик був присутній, бо там треба, можливо, вколоти вену і прокапати певні розчини. Просто якщо у вас івак тільки по сіряку, зранку прилетіло, і чувак лежить 8 годин, блядь, цим турнікетом, подивіться, що в нього там. Тобто ви оглянули його повністю, да? Потім ще раз повернулись до турнікету, зрізали штани до турнікету і обдивились рани. Що там, який характер поранень? Там ножинні осколки, чи там щось вирвало кусок. Це важливо, що з якої сторони. Якщо це зовнішня сторона, тут артерії нема. Скоріше за все, тут буде, ну, просто м'ясо. М'ясо буде. Артерії в нас ідуть тут і отут розголужуються. Тобто місце поранення теж важливо. Зробили тампонування, бандажування, все забінтували повністю. І потім робите те, що каже док. Якщо ви відкриваєте таким чином і кровотечі немає, тобто тампонування, ну, спрацювало, то ви, в принципі, можете опустити ще більше турнікет. Знову ж таки, повільно. Да, так само. Не... Але ніколи, ніколи. Ніколи різко, нічого не робить. Ніколи різко, так. Да. Опустили так, щоб відновилась кровотеча, зафіксували його в такому напівзатягнутому положенні, і ніколи його не знімаєте, в принципі. Він так і їде на івак. Якщо ви побачили, що кровотеча збільшилась, або з'явилась, або вона була, і для того, щоб зрозуміти, що вона збільшилась, ту пляму, яку ви вже бачите, обведіть маркером і робіть оцю хуйню. Тому що вона буде збільшуватися повільно, буде таке враження, що воно, ну, там щось було, воно трохи збільшилося, а ви не розумієте, воно стало більше чи ні. Так, да, в стресі не помітили. Обвели маркером і бачите, якщо за кордон не вилазить, то, ну, нахуй лучше закрутіть. Так, да, і вже тоді після цього не знімати. Один раз попробували, потім закривайте. А лучше його і не пробувати.